Інфраструктура єднає. Це гасло Міністерства інфраструктури 17-го і подальших років. Ми дорогами, мостами, залізницею єднаємо Україну. Літаками, зручним з'єднанням на кордонах інтегруємо Україну до Європи. 2016 рік – це рік інфраструктурної інтеграції України, внутрішньої та європейської. Ці процеси мають бути паралельними і однаково успішними. 12 червня 2017 року для громадян України повноцінно запрацює безвізовий режим із країнами Шенгену. Українці зможуть їздити без віз до всіх країн-членів Європейського Союзу. Окрім того, безвіз працюватиме для в'їзду до 4 асоційованих держав Шенгенської угоди, а саме Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії. Загалом 30 держав відкриті для українців. Європа стає ближчою. Міністерство робить все, щоб Європа стала не лише ближчою, але й доступнішою і дешевшою. Лоукости, пряме залізничне сполучення, розбудова прикордонної інфраструктури, подорожі до Європи повинні стати звичною справою для українських громадян. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб гідно забезпечити попит з перевезеннями країнами ЄС, які прогнозовано збільшиться з 12 червня. Ми розширюємо пряме залізничне пасажирське сполучення з Європейським Союзом. 23 грудня 2016 року на ініціативу Міністерства інфраструктури розпочав курсування поїзд Інтерсіті Плюс з сполученням Київ-Львів-Перемиш. Цей напрям виявився напрочуд популярним серед українців. Укрзалізниця зараз опрацьовує можливість призначення курсування другої пари поїздів з сполученням Київ-Львів-Перемишль так званим нижнім ходом через станцію Вінниця, Хмельницька та Тернопіль. Сумарне населення міст Вінниці, Хмельницького та Тернополя з агломераціями перевищує 1 мільйон людей. Це означає, що для 1 мільйона українських громадян Європа стане доступнішою. Сполучення з Республікою Польщею – Ковель-Хельм. З 11 червня 2017 року ми запускаємо нове сполучення між Україною та Польщею за маршрутом Ковель-Хельм. Також з 1 серпня 2017 року планується новий маршрут Львів-Краків. До кінця року пасажиропотік Україна-ЄС залізничним транспортом ми плануємо не менше 100 тисяч пасажирів на місяць. Перемишль та Хельм утворили вже хаби для подальшого сполучення з іншими містами Польщі та Європи. Окремо хотів би презентувати вам проєкт потягу п'яти столиць. Мета його – об'єднати залізничним сполученням 5 європейських столиць – Київ, Мінськ, Вільнюс, Рига та Талін. Перспективне продовження до Одеси – сполучення Балтійського та Чорного морів. Особливо важливо, що це сполучення відбуватиметься колією 15-20 мм. Це означає відсутність перестановки і втрати часу для пасажирів. Такий потяг сполучить Україну з трьома країнами Європейського Союзу. Як ви знаєте, спільно з «Укравтодором», новим очільником паном Новаком, ви вийшли до Єврокомісії та до Польщі з пропозицією з'єднати Балтійське і Чорне море новим автобаном з Гданська до Одеси. Це стратегічний коридор, який має величезну перспективу, і я би хотів, щоб цей коридор став тестовим майданчиком для сучасних автомобільних систем, безпілотних та керованих. Ми передбачаємо, що українська частина коридору проходитиме за маршрутом Одеса-Умань-Львів-Краковець. Для створення швидкісної магістралі, що буде в подальшому, ми поки що відбудовуємо ту систему доріг, яка є на сьогодні. Нам необхідно цей коридор зробити дуже швидко, оскільки без з'єднання портів Чорного моря із Західною Європою розвивати економіку України буде складно. Ми почали розробляти цей проєкт вже в цьому році. Спочатку плануємо зробити середній ремонт ділянки траси М12 між Львовом та Уманню. Починаємо в цьому році, завершуємо наступному. Що стосується польської частини маршруту Go Highway, то вона фактично вже готова. У Польщі є автобан від кордону з Україною до кордону з Німеччиною, а також на північ від цього автобану з Катовіці до Гданська. Тобто на сьогодні від кордону з Україною можна вільно проїхати автобаном до Гданська. Завдяки реалізації цього проєкту час на подолання відстані від Одеси до Гданську зменшиться з нинішніх 23 годин до 15. Україна, Румунія, Болгарія та Греція можуть побудувати спільну міжнародну трасу. Проєкт може бути реалізований протягом найближчих 5 років. Ми вже провели ряд міждержавних зустрічей, і наступна зустріч відбудеться в Греції в липні цього року, де фахівці автодорів або усіх держав зможуть обговорити технічні сторони цього проєкту. Авіація. Безвізовий режим відкриває нові можливості для українців подорожувати до країн ЄС. Але перепоною цьому є так само і висока вартість авіаквитків.
Населення України понад 42 мільйони людей. При цьому, незважаючи на рекордний ріст пасажирських авіаперевезень, близько 30% плюс, всі аеропорти України обслужили лише 13 мільйонів пасажирів у 2016 році. Ми переконані, що ми збільшимо обсяг авіаперевезень виключно шляхом лібералізації та створення сприятливих умов для залучення нових, а також стимулювання існуючих авіаперевізників на відкриття нових рейсів або збільшення кількості існуючих рейсів. Ми повинні підтримати не лише прихід нових перевізників, а створити справжню ринкову конкуренцію, яка призведе до зменшення вартості авіаційних сполучень. З цією метою міністерство, як перший крок і пілотний проект, розроблено зміни до наказу щодо аеропортових зборів в державному підприємстві «Міжнародний аеропорт Бориспіль» і зменшено вартість пасажирського збору з 17 доларів до 13 доларів, які будуть дійсними для всіх без виключення перевізників. Відповідно до наказу, керівництво аеропортів повинно розробити програму стимулювання авіаперевезень, згідно з якою стимулюється відкриття нових рейсів до аеропортів країн, в тому числі країн ЄС, що забезпечить розширення географії польотів.